тихо море колихає ніч. І ловить зорі в невагомі сіті, живе у темносяючому світі і слухає його барвисту річ. Воно в глибинах повне протиріч, всі барви сяйвом місячним облиті, збирає, як вогонь, проміння в літі і запалює на водах майво свіч. Коли ж буває щира в русі хвиль, оця стихія вічна, усевладна, що простяглась на сотні тисяч миль, вона лиш небо підкладна. В магічній величі своїх зусиль вона могутня, але безпорадна.